зараз ми знаходимося на Рівуцького 8 на заправки Око, яку будує Гуель Парк. Люди, які 9 місяців боролися проти так вирішила питання з незаконною заправкою. Зараз ви бачите, що відбувається на даній заправці. Поліція не втручається, немає спецпризначенців поліції. Отак закінчилося будівництво заправки Око проти волі народу. Нагадую ще раз, 9 місяців громада дарничан боролася з будівництвом даної незаконної заправки. От ви бачите, що з цього вийшло. Люди, дарничани, зібралися і вислухали начальника дарницької поліції пана Чернишева. Але, на жаль, його доводи, але це були все ж таки не доводи, він все стверджував: пишіть заяви, звертайтеся. Але заяви були написані раніше, розслідування не проводилось, будівництво не припинялось. І ось ви бачите, що залишилось. Заправка майже побудована.
от результат такого будівництва, коли громада проти. Але ж громаду ніхто не запитував стосовно цього будівництва. Наскільки мені відомо, не проводились громадські слухання. Прокоментуєте ситуацію, ви як депутат КМДА? Это последствия бездеятельности и действительно то, на что нарекают начальник полиции, а на протяжении полугода ничего не делать с их стороны. Ну, это последствия. Дякую. Як ви бачили, поліція не втручалась в руйнування будівництва. На правий фланг! Дякую. Ви бачите, на даний час поліції небагато. Небагато от поліція стоїть, віджата. Також є, як називають, спецпідрозділ космонавтами. Пан Чернишев дає якісь вказівки. Шикарні. Через батьків переступили. Зараз поліція викликає підмогу, щоб штовхати знову вже. З тактичною поліцією штовхати жінок, дітей, чоловіків. Ви хто такі? Інопланетні істоти. Есть выход. Калаши взять и перехерячить здесь всех. И бензин продавать. Потом не будет кому, в конце концов, пацаны. Логику чуть-чуть включаем, блин.